Закарпатський обласний художній музей імені Йосипа Бокшая – мистецьке серце Ужгорода. Простір, в якому часто звучить хоровий спів. Чудова акустика та відповідна художня атмосфера приваблює артистів академічного камерного хору «Кантус». У концерті взяв участь віолончеліст Петро Сокач, син Еміла та Маріанни Сокачів, який нині навчається за кордоном, і приїхав на канікули додому в Ужгород. Наш син навчається за кордоном в Лайпцигу, в Вищій школі музики, і давно його не бачили через обмеження карантинні, через кордони. Але він приїхав на канікули, і ми домовилися, що якщо він прийде додому, ми обов'язково разом зробимо якийсь концерт. Ми часто раніше з ним виступали, із хором «Кантус», і дуже раді, що це сталося. Для студента виступати із професійним колективом є важливим етапом під час здобуття професії, зауважує піаністка та педагог Маріанна Сокач. Кращої практики годі шукати. По-перше, це є дуже важливо як для «Кантуса», як для нас, так і для нього як студента, тому що, на жаль, в сьогоднішніх карантинних умовах це всюди у світі така ситуація, що молодь не дуже має можливість виступати на сцені. Еміл попросив мене заграти партію органу. Спочатку я відмовлялася, а потім каже: ну як тобі, для тебе хіба це не щастя з нами виступати? Я дійсно подумала, що треба більшого щастя, як бути на сцені разом із чоловіком і сином. У програмі концерту прозвучали твори класика Йоганна Себастьяна Баха та сучасного британського композитора Джона Тавенера. Музику Тавенера батько з хором дуже часто виконують. І тому «Святий» – це був твір, який я не міг не послухати. Але я не грав ніколи. Ну і я вже давно тату і казав, що я б хотів заграти цей твір з ними. Ну а от я якраз приїхав, і це була чудова нагода. І до цього ми вже почали будувати решту програми. Я приїхав з Лейпцига, там, де це місто Баха. Я не міг не заграти Баха. І я думаю, що це дуже гарний синтез Бах і Тавенер. Симбіоз Баха та Тавенера закарпатська публіка сприйняла як ковток новизни. Унікальну можливість почути глибокі та проникливі твори. Ви знаєте, я все під враженням, у мене ця музика вся, я як, знаєте, як одне ціле. І тільки хочеться молитися до Бога, щоб зберіг нас, щоб ми могли насолоджуватися життям, красою, музикою. І велика вдячність цьому чудовому колективу Емілу Петровичу. Музика настільки глибока, настільки прониклива, і ці ноти, ці звуки, вони всередині людини, і це щось неймовірне просто. Сподобалось, я дуже радий, що є така можливість, на відміну від багатьох інших країн, проводити хоч якісь культурні мероприємства. І як ви бачите, по людях вони дуже голодні до таких можливостей культурного спілкування. Так що я вдячний дуже «Кантусу», і я сподіваюся, що воно продовжиться. Хор «Кантус», як завжди, емоційно, настільки космічно і фантастично. І ця віолончель – це просто щось божественне. Традиційно у березні до дня народження Йоганна Себастьяна Баха артисти організовували фестиваль. У непростий карантинний період важко планувати концертні програми, а тим паче фестивалі, зауважив Еміл Сокач. Проте є бажання зорганізувати бахівський концерт наприкінці березня.